Всім вітання, хто дивиться. Сьогодні День Героїв. Хто пам'ятає. На жаль, я, можна сказати, забула, потім мені нагадали. Сьогодні День Героїв. Українці мають шанувати тих, хто бореться, хто пав. За незалежність України, за майбутнє, за щастя, за долю. Хто приєднався до цього, до цієї трансляції, від уклін вам. Я зараз знаходжуся в Дніпрі на Алеї пам'яті. Сьогодні Україна вшановує День Героїв. Хочу, щоб ми разом, хоч і дощовий день такий, вшанували. Сьогодні тут підійдуть громадські діячі, владі не потрібно це, я так розумію. Особливо тут багато людей, не знаю, десь мають зібратися люди на 12-ту годину. Власне, хто долучився до відео, нагадую, що сьогодні вшановує Україна День Героїв. І хочу от, власне, разом з вами, дай по квіточці отак покласти. У нас тут теж на цій алеї є людина, Світлина одна із людин, не одна, я знаю декілька, але Саша Піскіжов, Кінцісвітський. Я би хотіла, щоб теж Саня Італієць на цій олені теж відзначений. Я всім, хто долучився, хочу нагадати, що сьогодні Україна відзначає День Героїв. Це не ті, хто нами керує. І не ті, хто піариться на камеру. Це не ті, які приїздять на камеру на фоні намуштрованих воїнів чи своєї якоїсь когорти. І потім каже, що він щось робить для України. Що якісь там допомогу для армії робить. Це зовсім інші люди. От сьогодні, власне, відзначають День Героїв. Я хочу, щоб ми долучилися. Я от дивлюся, хлопці, вже хтось іде, кладе квіти. Вони якесь свято, ну не святко відзначатимуть, хлопці. Не так багато тих, хто от, наша кодацька поланка прийшла. Власне, дякую, що вони пам'ятають, а не влади нашої немає і не видно. Ще раз хочу згадати Сашу, Саню Італійця, Саню Піскіжова. Загинув перші роки війни. І від, те, про що він мріяв, досі не здійснилося. В Україні немає внутрішньої волі для людей. Але хлопці воюють, і ось сьогодні відео виставляли, що під Бахмутом кинули, як бидло якесь, і наша, так би мовити, в лапках влада кинула людей, і вони просто гинуть там. І не тільки так. А мами як збирають гроші на лікування своїх дітей, як вони шукають їх. А наша влада, яка піариться на фоні героїв, знаєте, я не люблю матюків, да, але, скажу так, ніхіра не роблять. Вибачте, дітей від камери, будь ласка. І, власне, от влади сьогодні тут немає. Тут є поодинокі представники козацтва, може хтось підійде. З тих, хто втратив своїх рідних, тих, хто воює. Дай Боже, щоб наші герої були живі, а не на алеї там десь, чи не на цвинтарах волелюдних під номерами. Хочу сказати, що те, що сьогодні відбувається в Україні, це ганьба. Бо владу захопило антиукраїнське, антилюдське, антинародне, а тільки піариться.
І це підтвердили мої слова, те, що кажуть хлопці наші. От виставили хлопці під Бахмутом звернення, і це звернення заблокували. Я його записала, і його ще можна побачити в Ютубі, але його не перекачаєш, вже блок стоїть. І, власне, отака у нас правда. Казав ви колись, що прийдуть до влади треті совєти. Так от я скажу, що, скоріше за все, я ще думала, ці треті совєти – це радянська влада. Та ні, це ті нащадки тих іуд, я вибачаюся, я не про євреїв, я про іуд, які керували радянською владою, а тепер от прийшли до влади, роблячи вигляд, що вони за Україну. Вони винищують просто наш генокод нації. Оце подивіться, які хлопці. Багато з них загинуло в котлах, багато з них от у нас Саша Піскіжов. Він підстава там була. Підставили просто хлопців-підорків. І, власне, багато-багато таких випадків. Задаємо сірі свитки, та, чи чорні свитки, да? Важливо, як їх називають, але часи Жукова зараз вертаються. Хтось плаче за Залужним, а що Залужний зробив для українських воїнів, коли вони там без захисту арти, без захисту, дійсно гарного захисту з повітря, як оте бидло закидають, у нас теж родич воює. Зиму всі в дірках посиді, в якесь там щось прориють, землі мерзли і сидять, накидають, а по ним стріляють. Це йому пощастило, дай Боже. А хлопці інші, тільки вони пішли з тої точки, їх обстріляли та й все, загинули всі 200, максимум 300. От яка у нас війна. Я вважаю, що так не можна воювати і нищити рід свій. У нас воїни гідні поваги. А ви знищуєте наш генокод. А свої жопи задиуті, здорові ходять по Дніпру, здорові діти певних людей. Я і не збираються, і не будуть вони воювати. І вони, навіть якщо і будуть воювати, вони потім одягнуть на себе ці, от я бачите, кажу правду, ордени надягнуть, як після вітчизняни, скільки понадягала не тих, хто не воював, а хто тільки там прислужувався. А от такі хлопці їх забудуть і потім порозривають могили, як от у Беліхова могила. Дивіться, що відбувається. Я за Україну, я за боротьбу проти орків і так далі, але я не хочу, щоб винищився рід український і слов'янський. І якщо ми воюємо, то ми маємо бачити всередині України майбутнє для оцих хлопців, які, для їх дітей, про що вони, за що вони воюють. За те, що оця влада піариться на їхніх кістках. І, до речі, зараз от День Героїв, да? А влади немає. Представників влади немає. Де ви? А? Немає. От стоять люди, декілька прийшли. Представники громадських організацій. Дай Боже, їм такий день прийшли тощо. А вони зібралися. І ще підійдуть. Щоб не забули. Це Дніпру, я повторюю. Алея Героїв, Алея Пам'яті. Та цій владі нахер вона не нужна. Я, вибачте, я от не матюкаюся. Але я скажу, знаєте, коли треба матюкатися? Коли... Оце до тої падлюки говориш, вибачте, хто мене слухає, ви гарні люди, але оце про таку падлюку, оце коли говориш, то да, можемо. Ну я більше не буду, це все одно неправильно, не треба перетворювати наш світ на світ збоченців і матюкантів. Але ну такі ж тварини керують. Я виставляла відео, пошийте, будь ласка, і хто може, звернення хлопців, ті, що під Бахмутами, це навіть поодиноке звернення, його можуть заблокувати. Його вже не можна скачати про ситуацію, там, яких кидають, як оцей. І це не поодиноке. От на мене дивляться і на вас, очі тих людей, які знають. А вони ще тут, їх душі ще тут, вже знають, як їх підставляли. Як стріляли в спину на Майдані, невідомо хто. Але ми знаємо, хто може стріляти. Ті, що і зараз у спини стріляють, часто стріляють. І чомусь під час атак повітряних гинуть звичайні люди і звичайні хати, а не круті хати. Теж дуже багато питань. Ні, я не проти того, щоб взагалі не гинули люди. Ну що ж, завершимо, мабуть, це звернення. Сьогодні День Героїв. Дай Боже, щоб наші герої були живі, щоб вони не вмирали, щоб вони вижили, щоб вони задушили оту гідру всередині.
щоб Україна була українською державою для всіх народів, але українською передусім. Тут домінувало українське, і всі пишалися тим, що вони українці. Я вклоняюся вам, хлопчики. Вибачте мені, будь ласка, що я нічого для вас не зробила. А може, нічого не зроблю, но хей, те, про що ви мріяли, відіб'ється в майбутньому поколінні на нашій землі. Буде те, що ви мрієте для своїх дітей, для себе. Що ви не дожили, хай доживуть, долюблять ваші діти, онуки, правнуки. А це суки оці подлючі, які нами керують. Оце зрадливе свиняче рило. Щоб воно отримало своє за оці ігри подвійні. Хай буде так. Хай відродиться дух Хмельниччини. Я не про єднання з росіянами, ні. Хоча там різні є люди. Якщо козаки до нас єднаються проукраїнські, то будь ласка. І нормальні люди. У них теж падлюки керують, такі ж, як і у нас. Я ще раз кажу, що сьогодні у нас день пам'яті героїв наших. Хай вони будуть живі, вертаються живі. Хай вони керують Україною. А не свини, і не криси, не щури оці, не вилупки і не зрадливі тварюки. Щоби душі пращурів нам помогли. І душі загиблих воїнів. Дякую вам.